кота показывал. Тут еще медведь есть. Чухаете? Видно кошка. Да? Так у нас родители были такого же размера, как ты. Да, не меньше. Как ваш пушок дома? То інша порода вже. І голуби. Звичайно. А там білий павлін, бачиш? Альбінос. Вимивається, а та що з цим підносить. То по-любому може, а вона сама щось не говорить. Де як цінується, дивись, як цінується. Диви. Щось не сильно. Ні, це індо курочка. Це індо. Диви, ти їдеться на тебе. Давай. We'll be right back.
Та сам. Самки такі? Може, та сам це спеціально таке гарне скільки? Диви, точно полоску, правда? Площадь. Диви, воно площадь. Точно площадь. Ну, клітка дуже усилена. Щось там порпає. А?
там малесенька, бачиш, яка? Дітьо. Ви бачили, кого на тебе кинули?
Баран чья? Жопкою відвернулась. А він в тіньок пішов. Ні, на травичку. Чесно полежав. Тільки в іншому місці. А то вже надовго він там. Хто? Пішли. Чекай, дивись. А там слон не... Чем такое здесь сейчас был? Спеть. Загорай. А я там уже бачу слони. Пойди вот так, давай. Все. Ну все, все, давай. Да.
Боже. Що це за риби такі? Це не собаки, ось все. Паку чи пірані? Паку? Пірані? Так, да, пірані, але загодовані, капець. Які пірані? Це ти не бачиш, що їдять просто людей, це що подивити. То сонник, сонник піднятий. Я її не буду.
Василис. Тоже такие прикольные. Смотри. Глянь, я гонси, может, я расчетырю. Быстро. Так и там бегает. Конечно. Да. А больше такого нет? Ого, який корм, блядь. Там десь кіло 20, наверное. Да ні, 20 дней. А тут рак є? 20-20. А ні, ну кілограм 10. Мама, рак і щит? Ну, може, так, десь 10-15. Папа! Хороший, хороший. Папа, рак і щит. Де я тут рак? Кілограм до 15 десь. 20. Оцей взагалі Thank you.
свою папу и залез. Угу. Самка, бачи яка. Це саме. Пошли. Пошли. Милочка, сюда идем, мила. Иди сюда. Вже й забув, що він там маркує. Давай уху зразу, чи ні? Не знаю, на уху, але жирненька така, мені кажуть, не гарно, не любимо. Ота, ота біла, там здорова. Такі відкорені. Які це там чорні милиці? Красик серед них обычный плавает, я бачу.